Вітаю в ефірі новини АТН. Першотравневі свята цього року для багатьох харків'ян проходять у незвичному форматі. Усе через карантинні обмеження і боротьбу із коронавірусом. У популярних місцях відпочинку – альтанки огороджені стрічками, біля мангалів – нікого. А замість відпочивальників із шашликами – лише декілька батьків із малечою, спортсмени і власники чотирилапих друзів. Ну, раніше, так, було, виїжджали. Зараз вдома сидимо, ну, просто вийшла з собакою пройтись і домой одразу. Безлюдно вдень також на території Журавлівського гідропарку, у лісі поруч, в центральних парках і скверах. За першу половину дня, говорять патрульні, жодного порушника карантину не виявили. Як бачите, люди у нас такі сознательні і все прекрасно розуміють, або відпочивають в інших місцях, які трохи віддалені від Харкова, або просто сидять вдома і тримаються карантину. Когось піймали? Так, звісно, ні. Всі згідно чинного законодавства дотримуються. Харків'яни цьогоріч переважно обирають відпочинок вдома, у колі родини або за межею міста, на дачі, якщо є можливість дістатися туди на авто. Але є й ті, хто відмовлятися від першотравневого шашлику та компанії через карантин не збираються, однак планують виїжджати на природу ввечері. Ну, відрізняється, мабуть, тільки тим, що не працює ніхто. От, а так, підемо сьогодні на шашлики, да? Я думаю, нічим не буде відрізнятися. Мы вчера посадили возле дома спрюса, такой, как лисадничек возле дома, ну, цветочки, чтобы приятное было. Потом полили там специально, вывели шланг. Ну, как дома сделаю хорошую уборочку и хороший обед своим близким, и все. Это праздник такой, что солидарность рабочих людей. Мы будем так. Ничем наш день 1 мая не отличается от условий карантина. В домашнем режиме, на прогулке с ребенком, никаких ни шашлыков, ничего. Только ну, день семьи, можно сказать. 1 мая у нас, ну, как и весь период карантина, день семьи. Просто вышла подышать, к сожалению. Обычно мы выезжаем за город. Почему в этом году вот решили все? Нет, ну мы осторожные. У нас ребенок. Если мы отвечаем не за себя, так за близких. Карантин вніс корективи і в плани комуністичних та соціалістичних організацій. Зазвичай вони виходять на демонстрацію 1 травня. Однак цього року до традиційного місця зібрання біля пам'ятного знаку на честь першої харківської травневки прийшло лише декілька людей із квітами. Праздник, який об'єднує людей, і для мене він дуже важливий. Тому я сюди і прийшов на место, откуда этот праздник в нашем городе начинался 120 лет назад. Ну, я не нарушаю правил карантина, я на самоизоляции нахожусь и не участвую в массовых мероприятиях. Тим часом в обласній державній адміністрації оновили статистику щодо поширення коронавірусу. За останню добу в області лабораторно підтверджено 25 нових випадків захворювання на COVID-19. Діагноз встановили мешканцям Харкова, Харківського, Лозівського, Ізюмського та Чугуївського районів. Загалом у регіоні занедужало вже 274 особи. Госпіталізовано 96 людей, із них троє на кисневій підтримці. 26 людей одужали, четверо померли. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. З 1 травня в Україні знову запрацювали продовольчі ринки. Рішення дозволити їхню роботу прийняли у Кабміні. Однак це можливо лише дотримуючись карантинних норм. За ними має слідкувати Держпродспоживслужба. На ринку солі, що на Салтівці, продавці у масках та рукавичках. Руки також обробляють антисептиком і протирають полиці спеціальними розчинами щогодини. Біля прилавків із товарами для саду та городу небагатолюдно. Продавці кажуть, через проблеми з транспортом попит низький. По надачу на травневі свята цього разу можуть поїхати не всі. Сюди руками ніхто не лазить. Боже упаси, я навіть сама не розрішую. От, чесне слово. Я сама набираю, скільки треба, все, розумієте? Є дезінфектор, от бутилочки, поняли? Раз, попшихали, все, обработали. От такий от спрос, небольшой, маленький спрос, чесно, маленький спрос. Людей мало, потому что в связи с чем транспорта не проезжает, а это в основном товар люди покупают, у кого дача там, с деревень приезжают.
Продовольчі точки продавці відгородили захисною плівкою, облаштували робочі місця за правилами карантину напередодні. Картошку сумську ми возимо самі з Сумської області. От вчора ми поїхали, вернулись полдесятого вечора. Полдесятого вечора від своїх колег по ринку узнав, що потрібно зробити отак от і так от. Найбільше людей біля торгових точок із овочами та фруктами. Працівники намалювали крейдою розмітку на асфальті, аби покупці тримали дистанцію. Щоправда, деякі відвідувачі ринку цими правилами нехтують, шикуючись у черги. Адже ціни у порівнянні з великодніми трохи впали, ще й поторгуватися можна. І таке, і для людей, і великої машини, і витираються столи. У нас адміністрація ринку кожен буквально час проходить, убирають, підмітають. Ну, так як ми відкрились, ну, так як нам дали торгувати, то есть у нас ціни, можна сказати, по сравнению з Пасхою, чуть-чуть подешевили. Неділю ми сиділи вдома, ми не можемо вам сказати, наскільки вони могли помінятися. Люди говорять, гроші закінчуються, а до завершення карантину ще довго, тому намагаються економити на багатьох речах, в тому числі на продуктах. Частіше відмовляються від м'яса та риби, віддаючи перевагу овочам. І на ринку більше вітчизняної продукції, зазначають люди. Картошку, морковку, всі овочі, тому що в супермаркеті гораздо дорожче. Тот, хто вміє вибирати, навіть взяти, допустимо, розовий помідор, він буває резиновий, а буває нормальний. Те ж саме стосується огурців. Свіжа зелень в пучках. Я от купив салат, листя салата, за пучок віддав 5 гривень. Разве вы купите это в супермаркете? Потому что супермаркеты – это для ленивых. Долго ждали, когда откроются рынки, специально звонили знакомым, работает, не работает. Вот. Вчера узнавали, что точно, что, ну, основное, что в супермаркете не купить. Свежего огурчика, помидорчика. Потому что супермаркет – это одно, а рынок – это другое. Здесь все наше украинское, а в магазинах капуста албанская, помидоры неизвестно какие. Я вообще поддерживаю нашего производителя, потому что нужно поднимать нашу экономику, а не выручать кого-то. Головні умови роботи ринків по всій Україні, наголосили київські урядовці, дотримання санітарних норм не тільки продавцями, а й покупцями. Це стосується використання маски або респіратора під час відвідання ринку, тримання безпечної дистанції, в іншому випадку продовольчі точки закриватимуть і штрафуватимуть. Лариса Гована, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Більше новин буквально за мить. Першу в Україні капсулу для транспортування хворих на COVID-19 розробили на Полтавщині. Спеціальний бокс є герметичним і головна мета, аби медики, які приїхали на виклик шпіталізувати пацієнта з підозрою, лишалися в безпеці. Адже нині кожен п'ятий хворий на COVID в Україні – це саме медик. У Кременчуці, де спроєктували і виготовили цю капсулу, нині саме зафіксований спалах у районній лікарні. Діагноз підтверджений у 30 кременчуцьких медиків. Юрій Андрієвський – голова кременчуцького підприємства, яке виробляє елеваторне обладнання. Раніше його фірма не мала жодного медичного досвіду. Медики Полтавської швидкої такий скафандр бачать уперше. Уважно придивляються, приміряються, прикріплюють капсулу до своїх нож. А зараз ви як шпиталізуєте з підозрою на ковід? Зараз ми повністю одягаємо захисний костюм, маски, респіратори, перчатки. А чому інфікування відбувається, ми не можемо пояснити. Протестувати капсулу вирішують спершу на собі, аби зрозуміти, що відчуватиме пацієнт. Поки лікар виїзної бригади Андрій всередині, фельдшер Євген демонструє, як зможе надавати допомогу хворому крізь капсулу. З боків в ній є спеціальні гумові рукавиці. Зручно можна дати хворому кисень. Сюди підключається система, і потім ми вже руками до вени хворого надаємо доступ інфузійну терапію. Це вже четверта модифікація капсули. На те, аби виготовити перший екземпляр, у інженерів пішов тиждень. Медики протестували і зробили кілька зауважень. Наприклад, аби бокс був трохи просторішим. Вона була невелика за розмірами. У нас середній чоловік у Полтаві такий кремезна. От ми останню оцю модель
Її тестували на людині вагою 130 кілограм. Завдяки такому боксу, пояснюють медики, не треба буде знезаражувати ліфт, під'їзд, приміщення, сам реанімобіль. Таких капсул підприємства Юрія Андрієвського нині виготовляє 10 штук на добу, але можуть, каже, і сотню. Чи доявлено 100% гарантію, що медик не заразиться? Як ви це перевіряли? Я вважаю, що 100% ніхто, мабуть, не дає. А 99% вона все ж таки захищає. Вона герметична, вона не пропускає інфіковане повітря з капсули, і це захистить наших медиків. Прилад не надто складний у виробництві, неважкий, радіють фельдшери, але в той же час здатен врятувати тисячі життів. Як воно? Та нормально. Комфортно. Дихати можна. Не страшно. Звертаються до нас і адміністрації Сумської області, і Чернівців, і з Одеси, і Івано-Франківська, і з-за кордону навіть дзвінки були. Але для того, аби українські лікарі могли використовувати цю капсулу не тестово, а офіційно, виріб має пройти сертифікацію. Я особисто звернуся до прем'єр-міністра для того, щоб прискорити процедуру сертифікації цього виробу. Коштує капсула 35 тисяч гривень. Такий екземпляр вже є у медиків першої полтавської лікарні. Меценати передали бокс і до Олександрівської лікарні Києва. Тепер виробники безкоштовно передали на тестування капсули медикам станції швидкої допомоги Полтави. Ганна Іванова, агентство телевидения новості. Потрійна ДТП на вулиці Героїв праці сталася близько 10-ї години ранку. Дорогу на Салтівці не поділили іномарки «Лексус», «Пежо» та «Шевроле». При цьому «Лексус» від удару перевернувся до гори колесами. Водій «Пежо» розповідає, припаркував авто праворуч дороги і пішов ловити рибу. Потім почув гучний удар. Прибіг на місце аварії та побачив, що у його машину врізався «Лексус». Тепер підраховує збитки через ДТП. Запевняє, що ремонту авто не підлягає. Лексус ехал с той стороны, в момент перестройки он зацепил машину «Шевроле Такума» и на всей скорости въехал в нашу машину сзади. Машина ремонту не подлежит полностью, максимум двигатель можно спасти, ну полностью разбита машина, то есть, не знаю, 1050 примерно ущерба. Водій «Лексусу» говорить, освідування на алкоголь пройшов на місці, і драгер показав, що він був тверезим. За його словами, їхав зі швидкістю близько 80 км на годину. Попав в ДТП. Ну як, ну всі попадають, ми всі виходимо на вулицю, всі там спотикаємося, падаємо. От я сьогодні виїхав на вулицю і попав в ДТП. Ну, це життя, що? Ви на великій скорості? Ні, не на великій, 80 км максимум. А так обходили кого-то? Нікого не обходив, просто перестроївся і стояла машина припаркована, і все. Да. На місце аварії прибули рятувальники та медики. Однак обійшлося без жертв та постраждалих. У прес-службі патрульної поліції Харківської області підкреслили, що зібрано первинні дані, які передадуть до відділу розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Лариса Говина, Ігор Новіков, агентство телевидения новості. Згорілий будинок, купа мотлуху, на який перетворилися домашні речі, вибиті шибки. Господарів не видно. Сусіди кажуть, у ніч пожежі тут зібралися рятувальники з медиками та поліція. Пригода наробила галасу на всю вулицю. Я на дорозі стояла, у вікні так, огонь був, ну нездоровий. Дим валив з хати, сильний. Да. Ольга живе поряд із погорільцями. Саме вона викликала вночі пожежних. Каже, сусідка живе з трьома дітьми. Наймолодшому Рочик, середньому 12, найстаршій Віолеті 14 років. Саме вона вночі підняла галас, а ще врятувала свою родину. Вона проснулася, каже, мені стало важко дихати. Глаза почали різати, і вона ж той взяла з кроватки цього ж маленького Сашу, годик йому. Побудила ще ж Даню, Нікіту, да, каже, до мами, вона вже не той, сожителя його. Вона розбудила, і він її ото вже витягнув. З погорільців постраждав лише співмешканець мами Віолети. Нині він у лікарні з опіками. Сама жінка добряче надихалася димом. Та говорити про нічну пригоду, яка ледь не коштувала їй життя, відмовилася. Рятувальники ж кажуть, мала діяла, як професійний рятувальник. За попередньою причиною пожежа сталася через підключений обігрівач. Горіли речі та пластик. Вся дівчина врятувала життя усій сім'ї. Вона врятувала життя
І враховуючи те, що, що там горіло, мається на увазі пластикові вироби, це дуже єдкий дим і чадний газ. Це могло статися, кожну хвилинку могла статися трагедія. Вона вже самостійна така дівчина, і вона прийняла рішення дуже-дуже швидко. Ну, як кажуть наші пожежні, дуже професійно. Це вже чисто професійно, і ми бачимо результат її дій. А результат – це врятоване життя. Це... За порятунок життів та сміливість рятувальники хочуть віддячити дівчинці. Після карантину мають зустрітися з 14-річною героїною та вручити їй відзнаку. Повернутися до хати Віолета разом з братами і матір'ю зможе до кінця тижня. Односельці вже почали ремонтувати пошкоджену вогнем хату. Ганна Чугай, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.